Марафон «Єдині новини» не зупиняється. В ефірі інформаційна служба «Інтера» і рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. 24 жовтня в офіційному твіттер-аккаунті МЗС Росії з'явилося повідомлення з фотографіями, які начебто доводили, що, цитую, дві організації в Україні отримали прямі накази створити так звану «брудну бомбу». Роботи на завершальній стадії. Кінець цитати. І вже 25 жовтня, тобто наступного дня, уряд Словенії у своєму твіттері повідомив, що це фейк, і що фото, використані росіянами у твіті, це фотографії 2010 року з презентації уряду Словенії того ж року, присвяченої безпечному зберіганню якихось там радіоактивних відходів. Країна-терористка вдається до всіх способів дискредитувати Україну. Величезну роль відіграє російська пропаганда. Про неї та про протидію їй поговоримо сьогодні. Наші гості в студії – це Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації. Вітаю. Вітаю. І Ігор Петренко, політичний експерт. Вітаю вас, вітаю пане вас. Ігоре, пані Оксано. Отже, у нас купа фейків від дуже насправді давно. Деякі з наших учених і експертів вважають, що треба лік ввести взагалі від там 18 століття. Останнім часом, особливо після 24 лютого, фейків, вкидів, так званих ІПСО, спеціальних операцій психологічних, просто купа. Я не буду навіть називати там порядок цифр, десятки, сотні, тисячі, напевно тисячі, якщо не більше. Зараз Україна наполягає на тому, щоб визнати країною-терористкою Росію. Чи варто нам ще й наполягати на тому, що Росію потрібно, напевно ж, визнавати і країною інформаційною терористкою? Абсолютно. Справа в тому, що той ріст фейків, які ми спостерігаємо, ріст дезінформації, є власне частиною загалом російської доктрини, російської ідеології, і побудована ця кампанія спеціально для того, щоб обслуговувати власне напад на Україну. І якщо ми подивимося, коли ця вся історія почалася, насправді це треба дивитися паралельно з появою оцих російських доктринальних документів, там, де вони заявляли, що України не існує, що failed state і так далі. Зараз, якщо ми подивимося на російські медіа, вони замість України пишуть УССР чи щось таке. Це частина російської військової агресії. Саме тому нам видається некоректним говорити про це як просто про дезінформацію, тому що, ну, це не просто дезінформація. Це є інформаційна війна, і її можна поділити на кілька, насправді, категорій. І це і заклики до повалення територіального ладу, це і ознаки агресивної війни, що ми сподіваємось згодом побачити в міжнародному трибуналі. Заклики до геноциду? І заклики до геноциду, ви абсолютно праві. Тому що саме зараз в Гаазі відбувається суд, міжнародний трибунал над Руандою. Це дуже відомий кейс, там, де, ну, власне, над руандійськими власником радіо, який закликав відверто до війни, до геноциду. Там є певні ознаки геноцидної риторики. І якщо ми подивимося на російську дезінформацію, ми просто здивуємося, наскільки вони співпадають. Дивіться, це такі ознаки, як порівняння евфемізми. Наприклад, в Руанді використовувалися там якісь таргани. Тут росіяни кажуть, потрібно очистити організм там від крис, від глістов, перепрошую, і так далі. Вони називають українців там нацистами і так далі. Друга ознака – це новояз. Російські, вони звільняють тут територію в Руанді, так само звільняли, так, денацифікація і так далі. Ще одна цікава ознака – це надання… Вибачте, я одразу підбиватиму підсумки, ну, якісь там проміжні. Це дегуманізація, ну, супротивника, ми для них так. Вороги і так нас дегуманізують. Ми не люди, так, це друге. Замилення сенсу вбивства, війни і так далі під ефемізмами. Спеціальна військова операція, звільнення. Звільнення території, так. Тому що тут виявляються окуповані НАТО території, які необхідно звільнити. Ще
прямі заклики до вбивств. Я думаю, що багато хто бачив риторику Красовського. Так. Це російський пропагандист, який в прямому ефірі закликав топити українських дітей, палити українських дітей. І лише через 4 дні після того, як Красовський це заявив, відреагувала Сіманьян. І тільки тому, що ця інформація пішла в англомовний твіттер, а вона ж очолює РТ, це російський пропагандистський канал, який працює якраз на західну аудиторію, через те вони зреагували. Але ми подивились на риторику Красовського, риторику Соловйова, яка була до того. Вона не відрізнялася. Вони так само влітку закликали вбивати українців. Ну, ви пам'ятаєте статтю Тимофія Сергійцева «Окончательне рішення українського вопроса». Ну, ми ж розуміємо, що це окончательне рішення єврейського вопроса. Тобто тут є прямі заклики, абсолютно прямі заклики до того, щоб вбивати українців. І ще один цікавий нюанс – це надання цій війні сакрального сенсу. Причому це сакральний сенс надається як православними клерками, як це сказати правильно, і так само і кадирівцями. Так, кадирівці. Вони називаються священна війна. До речі, якщо ви бачили священний джихад, так, якщо ви бачили, то російським частково мобілізованим роздають такі методички, де один із розділів присвячений тому, що це для православних священна війна і для мусульман, що це там священна війна, і навіть для буддистів є. Це також пряма паралель з Руандою. Так само в Руанді були заклики до священної війни, заклики до сакрального якогось сенсу. І, до речі, якщо ми подивимось на риторику російської православної церкви, вона є абсолютно людожерською, абсолютно прямі заклики. Коли це з'явився новий термін оцей? Десатанізація? Ну, це здається кілька днів тому, так? Так, абсолютно. Ми ще однією ознакою є зростання цього накалу. Просто зростання. Ми бачимо, що з'являються нові терміни, з'являються якісь підвищення тону, градусу, підвищення тону. Так, так. Тому що я розумію, що цільова аудиторія місцева, російська, вони вже якось їм приїдається, знаєте, організм адаптується до цього всього. Допамін, постійно треба. І паралельно відбувається мобілізація, і в них виникають запитання. Якщо ми подивимось на опитування, то трішечки там на пару відсотків просіла підтримка нападу на Україну серед росіян через саме цю часткову мобілізацію. Ну, так. Через це вони збільшують накал агресивної риторики. І вже настільки агресивна риторика, що це прямо є злочин геноциду. Ось, наприклад, заклики до ударів по цивільній інфраструктурі. Це геноцид, це злочин геноциду. Викрадення українських дітей. Абсолютно це чітко лягає в означення злочину геноциду, навіть якщо не дивитися на риторику. Це абсолютно злочин геноциду. Пане Ігорю, прошу. Безумовно, тут колега абсолютно все правильно говорить. Єдине, ми повинні зважати на те, що злочин геноциду доводиться доволі складно. Є, на жаль, негативні прецеденти. Це колишня Югославія, відповідно, кейс Хорватії. Їм не вдалося, відповідно, довести тоді це. Я розумію, що зараз у нас більше можливостей, насправді. Тому що і інформаційне поле, інформаційне суспільство, технології і так далі, і Російській Федерації доволі складно справлятися з тією інформацією, яка для неї не дуже незручна, а її, насправді, дуже багато. Тому це один момент. Ми тут більше треба нам робити акцент на те, що ми повинні доводити злочин агресії, передусім. Та агресія для того, щоб притягнути до відповідальності якраз вищих посадових осіб. Тобто Путіна, Шойгу, Лаврова і далі можемо перераховувати. Тому що є нюанси, вони користуються функціональним імунітетом. Наприклад, ми не можемо розслідувати наші суди, відповідно, нашу прокуратуру проти них, тому що є оцей функціональний імунітет. Є проблеми з Міжнародним кримінальним судом, так само. Тому що якщо ми хочемо, щоб розслідувалися злочини, нам необхідно або щоб Римський статут підписали відповідно Україна і Росія. Ні, ми не, вони не підписали. Тут навіть якщо ми підпишемо, ми в принципі давно про це готували, і Зеленський про це давно говорив, і з Збройними силами України проводили певну роботу, роз'яснювали, що тут немає нічого страшного, от ми так виписуємо і так далі. Але Росія явно цього ніколи не підпише. Інший момент, це треба йти до Радбезу ООН, де Російська Федерація у нас постійний член, де вона має ухвалити рішення. Ми розуміємо, що зараз це неможливо до моменту дефрагментації Російської Федерації, який обов'язково настане. І це питання років. Ми не
зможемо це зробити, тому поки вони мають відповідне право голосу. Тому це такі моменти трошки але в сторону. Я да, але хочу підкреслити, коли ми почали говорити про риторику геноциду, так, яку вживає Росія, буквально протягом останніх 2 тижнів були заяви від кількох українських посадовців, заявляли, здається, очільниця комітету, заступниця очільника комітету свободи слова, інформаційної політики, перепрошую, заявляли українські чиновники про те, що вони збираються йти до суду. Російські пропагандисти почали терти свої телеграми. Підчищати, так? Підчищати, так. І зараз, якщо ми хочемо подивитися на риторику, яка там була до 2016 року, її немає. Так, начебто вони створили буквально нещодавно. А тут, знаєте, тут дивіться, ще який момент. Я думаю, що вони бояться відповідальності. Бояться. Я думаю, що вони цілком... Вони розуміють, що Росія програє. Що Росія програє. Вони, ні, дивіться, от вони розуміють, вони ж розумні люди. Да? Давайте не будемо казати, вони... В ефірі не можна казати, вони погані люди, але вони розумні. Розумні і морально це звичайно річ, речі, так, можна бути злогенієм. Вони розуміють, що військова поразка Російської Федерації, да, в них немає можливості застосувати ядерну зброю в будь-якому вигляді. Ну, є чіткі сигнали, посили, що вони можуть. А інших засобів немає. Іранські там дрони не допомагають, шахеди. Не допоможуть і теоретично ракети, які, я думаю, що Іран навряд чи поставить після деяких подій, які вже відбулися, після тих розслідувань, які є, і після можливості деяких інших країн використовувати свої власні збройні сили для ураження відповідних об'єктів і на території, в тому числі Ірана, а не лише Сирії. Ми розуміємо, про кого говоримо, просто не будемо хвилю піднімати, да, для іншого моменту. Тобто тут є вже для них певний страх. Вони розуміються, і їм потім треба буде якось виживати в цій ситуації. Тому один момент. Але ще важливо. Подивіться на російську пропаганду. Вона мала певні цикли свої. Тому що до певного періоду вони намагалися говорити про барські народи, про зближення. Більше вони робили акцент на владі, яка в Україні така сяка. Да, Зеленський там, значить, такий-то, сякий-то. А тут прийшли, значить, націоналісти, там з Порошенка почалося, пішлося там далі і так далі. Ну, значить, народ хороший. Всі ж ми ж вас дуже любимо. Ви ж такі все. А тут у вас є деякі елементи, які були. Такий був період. І навіть на цих от ток-шоу, які ми згадували прізвище людей, значить, цих пропагандистів, вони теж намагалися як це грати і казали, що от є хороші, да, а є от погані. Поганих менше, хороших більше. Що їх тут будуть танки зустрічати з квітами, що їх всі це треба подякувати, да, тому, кого вже обміняли, да, і так далі. А потім уже і риторика, коли почалася змінюватися, після першого місяця. Коли їх вибили з Київської області, з Чернігова, з Сумщини і так далі. І ні, не так навіть. Це було 2 тижні після повномасштабного вторгнення, коли вони зрозуміли, що вони отримують серйозний відпір, коли вони зрозуміли, що їхні колони знищуються і так далі, і тоді вже була інша риторика. Спочатку вона ще була, ніхто не подарував, що характер. Причому спочатку вона була на рівні Збройних сил, тобто усі їхні пропагандисти, які є в кожній частині, вони їх почали прокачувати і обґрунтовувати про те, що колега казав, що вбивство, зґвалтування, мародерство, там все, що хочете, а далі все, це вже вийшло в публічну площину. І тут ще, знаєте, який цікавий момент. Да? От ви кажете, що там втомлюються, їм треба дофаміни, там десатанізація. А насправді, да, ви казали, а насправді, в чому тут фішечка полягає? В тому, що вони самі шукають пояснення, чому вони воюють з Україною насправді. Тому що оця брудна бомба, чого вони про неї згадали? Ну, типа, загрозу створити. Загроза ж і вам, Заходу, і росіянам. А ви вважаєте, що у росіян почалася якась рефлексія і оцей світоглядна криза? Ну, опитування свідчить, що ще не почалася. Ну, опитування, тут теж є нюанси щодо опитування, але я погоджуюся. Я думаю, що не почалася. Чому? Тому що росіянам все дуже-дуже вкрай складно доходить. Дуже складно. Да? І це пов'язано не лише з періодом тим, що от у них там пропаганда путінська, яка там працювала. Та насправді, якщо історичні паралелі проводити, ну, наприклад, оце потяг до вбивства, до катування і так далі, ну, я можу Коліївщину згадати насправді, і що тоді творили москалі, тут можна, напевно, сказати, тому що московські... Я думаю, можна. Це було знищення, вони жінкам груди відрізали, є історичні довідки, перепрошую, в колоці людей кидали і так далі. Ну, тобто у них це, знаєте, вже, напевно, якось в генетичному рівні оця вся жага. А тут вона ще підсилюється, ну, тому що, ви розумієте, сучасне суспільство трошки інше. У нас інше відношення до крові, вбивства, там, до чого якогось інше. Ну, воно змінюється, ми більш гуманізовані взагалі, ну, суспільство. Є окремі, там, можливо, сфери, можемо дискутувати, але все одно.
людського життя, принаймні у цивілізованому світі, ну, на принаймні на в нашому регіоні. Так. Я вважаю, що ми в цивілізованому світі. Звичайно. Тут, може, тут не розвинені якось економічно, але морально. Ну, економічно ми теж нормально ще розвинені. Щоб почалась якась. Для того, щоб почалося якесь критичне переосмислення росіянами, мені здається, їм треба пережити глибоку кризу. Втрати. Втрати. Поразку. В широкому сенсі. В широкому сенсі поразку. Так. Тільки тоді вони почнуть якось давайте так задавати руйнування питання. Звичного образу життя. Абсолютно. Стилю життя. От так. Коли воно буде зруйноване, от тоді буде щелчки і зажужжали. Якщо ми подивимося на умовні ліберальні російські медіа, вони так само є носіями оцієї імперіалістичної ідеології. Хоча саме звідти здавалось би, просто принцип, нема хороших русських, тому що мені здається, що без оцієї якоїсь навіть екзистенційної кризи, яка змусить їх задавати питання, рефлексувати, не буде якихось змін навіть на рівні ось цих, так умовно кажучи, ліберальних. Ви вже розумієте моє наступне питання. Що такою кризою може стати чи повинно стати? Тут декілька компонентів. От дивіться. Перемога України. Ні, перемога України, ні, дві, поразка Росії. Поразка Росії. Поразка Росії, а тут ключове питання, в якому форматі. До речі, форматі? Невідомо, що краще для них. Як це подати? Як перемогу України чи поразку Росії? Розумієте? Я розумію, я розумію значення, але дивіться, от що зробив Путін, потрапив в спіраль поганих рішень. Коли кожне наступне рішення, воно є ще гіршим, відповідно. От дивіться, що він зробив. Він зараз взяв у склад Російської Федерації території, які він не зможе контролювати, які він не зможе утримати, які він обов'язково втратить. А втрачає він не просто окуповані території у зв'язку з спеціальною операцією, які типу мені, ну на що треба, да? А втрачає частину вже Російської Федерації. Це вже абсолютно, ну, в їх розуміння, це абсолютно інша ситуація. Але сакральний серйозний удар це буде взяття Криму Україною, яке обов'язково відбудеться. Ми до цього готуємося. Так. Вони сакралізували Крим, сказали такі молодці, ми його повернули. Путін собі там, ну, все, що хочеш, обліпивши, він такий відповідно, їм навіть Донбас і Луганськ не сильно потрібні. Там, до речі, не стільки важливі. Там серйозне бузіння йде, насправді. По-перше, там всі здорових чоловіків або каліки, або вони просто вбиті, і їх кинули на призволяще, фактично. Тому що, як би це не було, але 8 років, коли вони казали «Бамбас Дамбілі», да, чи інше, нічого такого не подібного було. А зараз вони, ну, знаходяться в ситуації вже абсолютно іншій. Звичайно. І ми ж розуміємо, що там є, ну, було до цього серйозно відповідно про це. Тому це. Але ще дивіться. Обов'язково буде дія відповідно санкційна. Зараз у грудні місяці почне діяти лише шостий пакет. Ну, вони відчують вплив. Не почне діяти, він вже діє. А відчують вплив. І це удар по фінансовому сектору. Це обов'язково буде кризи доволі серйозні, які будуть відчувати вже не сектори економіки. Да? Вони ж нас намагаються перекривати. Спустошують фонд національного добробуту. До цього у них був фонд розвитку, який вони успішно з 2014 по 2016 рік, за два роки вони спустошили там ну, доволі великі суми. І це зараз спустошують. Не буде чим перекривати. Агресію треба фінансувати? Треба. Звідки? Буде перерозподіл, зменшення. Хто буде в фаворі? Ну, очевидно, силовики будуть в фаворі, да? Там ще якісь там пропагандисти. Та. Це все буде теж грати відповідну роль. І мобілізація – це теж тригер, насправді, для них. Чому? Тому що значна частина виїхала. Ті, хто навіть не хочуть, ті йдуть, намагаються шукати якісь варіанти. Є там родичі. Тобто цей процес, він поступово йде. Але от серйозно, якщо ми хочемо дійсно зміни, відбувся глибинно, це однозначно Крим. І це, ну, фактично, ну, звільнення територій і значні військова поразка і збитки є. А сьогодні наші військові успіхи. Успіхи, наші військові успіхи і їх військові втрати. Тому що військові успіхи можуть бути різними. Вони можуть просто втекти і десь там бути. Це одна справа. А коли вони будуть знищені фізично, це вже інший підхід. А скажіть, будь ласка, а чи можна до цього додати українську пропаганду? Чи контрпропаганду, якщо так? Ну, говорити. Якщо порівняти, до речі, український і російський інформаційний простір, вони абсолютно відмінні. Російська пропаганда, мені здається, однозначно програшна. Якщо ми порівняємо, вона дуже суха, вертикальна, вона жорстка. А знаєте, як з теорії оцього сапромату, чим жорсткіша конструкція, тим вона крихкіша. Так, абсолютно. Абсолютно. І мені здається, що настане момент, коли вона почне просто піде тріщинами і осипеться. Натомість, подивимося на український інформаційний простір. Наскільки він гнучкий, живий, ми реагуємо мемами якимись.
говорити це слово, за цим столом, він мережевий. Мережевий, абсолютно, так. У нас є соціальні мережі, які бурхливо реагують там різними мемами, у нас є постійно якісь дискусії, у нас є якісь незалежні медіа, в тому числі збереглися регіональні медіа, попри те, що дуже-дуже складно. Якщо подивитися, що відбувається навіть на окупованих територіях Росією, то вони намагаються якось побудувати там вертикально оцю цензуру, повністю зачистити інформаційний простір. І це, до речі, дуже велике питання до нас, коли ми звільняємо території, заходимо, ми бачимо, що люди там повністю їх заболванили оцією брехнею, сказали, що Київ взяли, що Україна там здалася і так далі. І що, з ними потрібно, вас кинули, так, ви нікому не потрібно працювати. Але Росія намагається йти, сьогодні нам прислали журналісти із Запорізької області, що на окупованих територіях видали указ, за яким будуть перевіряти людям мобілки і дивитися, чи є там якісь українські ресурси, меми, да? Українські меми, будь-що українське, і тоді будуть таких людей карати. Тобто вони не можуть проконтролювати, дійсно, як колега каже, окуповані території, вони не можуть їх просто навіть проконтролювати. Подивимося на ту ж саму там Херсонщину, що відбувається. Це те, з чим вони абсолютно точно не справляються. І якщо навіть подивитися на комунікаційну реакцію на якісь важливі події, наприклад, підрив Кримського мосту, одразу російська пропаганда пішла двома шляхами. Спершу державні медіа витримували паузу, мовчали, в людей була купа запитань. Паралельно бились в істериці блогери російські, які казали, кримські, як же так, а що же ми, який буде наш відповідь? Почалися заклики до ударів там і так далі. І що? Так. В той же час, паралельно з тим, український медіапростір тут генерує контент, насправді дуже багато генерує контенту народ. Дуже багато пішло такої прямо енергетики. Так. І цим ми оцією живістю, тим, що ми, не знаю, такі горизонтальні, мережеві. Мені здається, в цьому є наша потужна перевага. І я думаю, що російська пропаганда – це просто питання часу, коли ось ця структура, вона піде тріщинами і осипеться. Але тут треба, знаєте, що зважати, що пропаганда взагалі найбільш дієва, вона коли примітивна доволі. Так. Да? Коли є, як це, значить, щелчок зажужжало, да? Оці от інстинктивні такі абсолютно речі. Тому вони використовують. Але проблема полягає в тому, по-перше, що вони постійно змінюють основні якісь такі от, ну, цілі, які. Це вже є певна слабкість, насправді, конструкції. Тому що зараз чому десатанізація? Та тому, що вони не можуть вигадати реальну якусь причину, яку можна обґрунтувати в сфері раціо. Тобто вони лише ірраціонально. Ось все, це священна. А що священна? Тобто сказали, тому що вона священна. Давайте будемо рухатися і так далі. І вони от цим, ну, намагаються. А плюс, коли у росіян атрофована інстинкти громадянського суспільства, вони в них атрофовані фактично завжди. У них там більше це сіра маса, яка просто мовчки, ну, якісь там путіністи, там, потім ще якісь там націоналісти. Та й все, в принципі, напевно, да, які там більш активні такі от у них ці когорти, які вони використовують. Тому тут є цей момент. І от це певне така теж слабкий, з одного слабкий, з іншого він начебто простіший, але суть полягає в тому, що ситуація змінюється. І одна справа, коли ти маєш якісь успішні кейси, і не в частині навіть своїх, а в частині буде пропаганда. У них немає успішних кейсів. На сьогоднішній день російська пропаганда працює виключно на внутрішню аудиторію. І внутрішню аудиторію неповноцінну. Десь на відсотків 60. Так. Тому що відсотків 40 вони вже відкололися і якось, ну, собі, ну, про інше думають, там більше відповідно про себе. Тобто на зовнішню взагалі не працює. Ну, це треба бути вкрай пристойні слова, вкрай нерозумними людьми, да, коли ти робиш заяву про цю брудну бомбу, та, з чого ви починали. Ти кажеш, західні куратори, значить, змушують Україну там розробити цю, значить, бомбу для того, щоб це. І кому дзвонить перший Шойгу?
Він дзвонить Велику Британію, він дзвонить, значить, Сполучені Штати Америки. Так а хто тоді в нас західні куратори? Я щось не можу зрозуміти. Ви, тобто, ті, хто організовують, звичайно. Для своєї аудиторії, що ось Шойгу намагається вирішити цю проблему. Звичайно. Він позвонив. Є ще версія, що Шойгу був просто вісником. Тобто він подзвонив насправді повідомити про це, так? Ну так, да, типу повідомити, але типу вони не знають. Ну, тут є з хитрим прищуром, як кажуть. Прищуром, звичайно, так. Знаєте, як то кажеш, не треба брати незнайомі номери, тому що можеш його дзвонити, буде нам всім розповідати про будну бомбу. Тому тут є насправді великі проблеми, і знову ж таки, те, що вони втратили абсолютно контроль над можливості впливати на інформполе на Заході. Тобто ще десь близько 2-3 місяців, ну, хорошо, півроку. Півроку повномасштабно, ні, навіть менше, 5 місяців, вони ще мали якісь можливості. То в них якісь там громадські організації вистрибували, які вони там підтримували, да? То якісь там умовно проросійські політики. Ні, ну чого, Нобелівську вони... премію, бачите, дали Росію, організаціям з Росії, України, Білорусі. А це окреме питання, це короткозорість, навіть не короткозорість, це примітивність мислення тих, хто видавав цю премію. Тому що вони про братські народи, це десь там прочитали, знаєте, якісь в журнальчиках свої. Виключно. І типу, щоб змирити. Вони думають, що якщо вони дають, значить, Білорусі, яка бере активну участь у війні з Україною. І, до речі, військовослужбовці Російської Федерації беруть участь у війні, просто у лавах збройних сил, це позорисько. Щоб ти був громадянин однієї країни, а ти що воював відповідно за іншу. Громадяни Білорусі. Громадяни Білорусі воюють в збройних силах Російської Федерації. Це наші хлопці, будь-кого запитайте, вони йому скажуть, що вони там ловлять і так далі. І, значить, одні напали віроломно, фактично. Ну, таке слово трошки з іншою конотацією, але зрозуміло. Але і Росія, вони думають, що, значить, вони, якщо дадуть, це може замирити. Ну, це... Ну, насправді... Примітив. Так, ми спілкувалися з деякими міжнародними колегами, і дійсно, як колега каже, ще півроку тому не було розуміння взагалі. Мені пропонували виступити на одній конференції з якимись росіянами. Я відмовлялась, і мені казали, ні, ну ви ж маєте притягнути руку один одному в знак миру. Кажу, для нас миру немає без справедливості, без справедливого покарання так. за цей злочин, точно. За напад на Україну. І да буде розкаяння, щоб так, було, так, слухати. Розкаяння, ну, покарання обов'язково, але і... внутрішнє буде, покажіть ознаки людяності. Хотілося би спитати, а тобто можна було там з Гітлером справитись, просто протягнувши йому руку, обнявши фашиста, можна було... Ні, ну ми знаємо, що, наприклад, Британія намагалася це зробити, так, у Мюнхені, ну, але тим не менше, ну, виграла рік, ну, далі. Так, абсолютно, але я все ж таки думаю, що... На Заході є певне просідання, дійсно, у них пропаганди, але я думаю, що вони спробують зайти в ліберальну нішу і спробують просувати там свою риторику. Наприклад, вчора ця ситуація... Через своїх лібералів. Про росіян, так. Я думаю про росіян. Я думаю, що вчора, наприклад, була велика конференція міжнародна журналістка, там виступав очільник нової колишньої газети, Муратов, теж лауреат Нобелівської премії. В нього була ключова промова, яка тривала там порядка скільки, чи 40 хвилин, чи скільки, в якій він тільки один раз згадав Україну, і те в контексті щось там відбувається, незрозуміло що. Він не вжив слова «війна», він вжив слово «спеціальна операція», він не засуджував фактично... Невідомо що, так, це ж риторика Кремля, ми ніколи не узнаємо правди. Для мене це величезне питання, як ви... Будучи за кордоном уже, в безпеці, ви все одно продовжуєте обслуговувати оцей путінський механізм. Для така плашка є... про іноземні СМІ. Іноземні СМІ. Які їх закрили вже давно, так, заходиш, так, читаєш, так, не буду називати ці видання, ви всі їх знаєте. Неважливо, вони всі це пишуть. Читаєш, ну, тому ми повинні вас закрили, все. Також як частину такої імперської ідеології. Просто так. Якісь її полюси. Та, ось є така частина, є така. Але все це імперська ідеологія. Оці вони хотіли створити погану імперію, а ми створимо нормально. Так, так, абсолютно так. Да. Просто ліберали, вони чим відрізняються? Більшою відкритістю для Заходу і якимись там своїми зв'язками. Все. Захід, на Заході на них ще дивляться, як на людей. Дивіться, субстанція, з якою вони працюють, в даному випадку це росіяни. Одна і та сама буде. Одна і та сама. Без оцих глибинних катастроф для них, да, і переосмислення свого життя, ну, і ще один не буде, згадала смішний момент. Минулого тижня розіслала якась теж ліберальна російська тусовка листівку, де вони спробували дати визначення, що таке хороший росіянин. І провели паралель з хорошим німцем 40-х років. Там написали, що бути хорошим німцем означає
означало боротися проти Гітлера. А бути хорошим росіянином означає бути проти Путіна. Тобто просто бути. Просто бути, не треба боротися, просто будь. Хороший підхід. Ну, слухайте, я нічого не очікую, насправді. Нам абсолютно це не зрозуміло, тому що ми дуже, знаєш, такі... Послухайте, у нас би, якби відбувалося те, що відбувалося, це хоча б Дагестан молодці, да? Вони ще проявили, бодай, якусь позицію, ну, тому що там своя є специфіка. А всі інші, ну, це абсолютно мовчазне стадо просто, якщо чесно. Українці, ну, дивіться, ну, нашу історію, помаранчева революція, да, революція гідна. Які ж питання? Бо це ж не було питання матеріального характеру, було питання вибору, питання напрямку руху, да, питання цінностей. Російська пропаганда казала, що ви там, що, наскакались, що мерзнуть будете зимою, це мить сортири в Європі. Ну, це ж все пропаганда. Так. Візьміть там ці 12 мільярдів, у вас типу, все буде. Тобто, злочин пропаганди, ми приходимо до того, що він впливає, він призвів не тільки до війни в Україні, а фактично оця пропаганда, яка тривала, напевно, століттями, Вона призвела до того, що російське населення перетворилось ось на таку якусь інертну, абсолютно патерналістичну спільноту, яка не здатна приймати рішення, не здатна якось відстоювати свої інтереси. І ще один штрих до наслідків пропаганди – це історія з акціями протесту. Скільки росіян виїхало через мобілізацію? Я не бачила жодної потужної акції протесту. Здається, на тижні була акція, на яку вийшло 8 людей, частина з них білоруси, і це було, здається, чи в Берліні, десь в Європі. Так. Натомість порівняємо з іранцями. Здається, всі бачили ці величезні мітинги, які проходили по європейських країнах, вийшли маси, просто маса людей, причому для них є безпосередня загроза для їхньої безпеки, для їхнього виживання, тому що там досить... І для їхніх родичів, що залишилися в Ірані, там вже якусь демонстрацію розстріляли, буквально вчора чи сьогодні. Ні, в Ірані туди, а це мається на увазі в європейських містах. Тому ось це дійсно якісь наслідки, з якими дуже складно. Дивно, що вони виходять, ну, я думаю, що це за вказівками Кремля, вони виходять на пропутінські демонстрації і антиукраїнські демонстрації. На це в них, як знаєте, як в старому анекдоті, на це у них деньги є. А в даному випадку, от скажіть, будь ласка, Бог з ними, з тими росіянами, чи чорт з ними, я не знаю, хто з ними саме, вони ж нас тут десатанізують, так? У мене питання, от за весь цей час, за, ну, принаймні, за оці 8 місяців, чи вдалося Україні спростувати буде якісь потужні сенси російської пропаганди? Ну, наприклад, там те, що Україна це оцей failed state, не здала держава. Так. Наприклад, я не знаю, про те, що українці це там жадібні, хитрі, значить, ці, як вони казали, ці наймити, значить, для Європи, котрі будуть, значить, мити там сортири, будуть вимагати. Як вони казали, ще будуть вимагати. Зараз до вас понаїдуть і будуть там, значить, вимагати. Нічого не будуть робити, будуть вимагати соціальну підтримку. Я думаю, що в Європі стався дуже сильний псув у ставленні до українців, і наш голос лунає все потужніше на міжнародній арені. Ми стали силою, з якою справді рахується. Імідж, так, імідж був дійсно підважений значно Росією. Наведу приклад. Коли рік тому, здається, ні, вже 2 роки тому, в Україні було заблоковано російські 3 медведчуківські телеканали, так. Міжнародні організації відреагували негативно, оскільки це в їхньому розумінні був наступ на свободу слова. Для нас це було питання безпеки. Ми намагалися пояснити міжнародним колегам, для них це було, але ж це право на дезінформацію. Це частина свободи слова, право на дезінформацію. І зараз відбувається абсолютно ось якесь таке... Мені навіть смішно за цим спостерігати, що вони бачать, що дезінформація, виявляється, має кілька рівнів, є крайній її рівень, є злочин над злочинами, так, є геноцид, є злочин над злочинами в міжнародному праві. І це не просто дійсно ми тут махали шашкою і блокували канали, які нам просто не подобались, а ми дійсно говорили про нашу безпеку, і ми були праві.
коли ми говорили про безпеку. Абсолютно мало речі. Абсолютно. Рішення тоді президента, РНБО, відповідно, введення указом було абсолютно правильне. Зараз ми бачимо якраз настільки, уявіть собі просто, якби оці от канали з тієї ж риторикою, яка була, а вона стала ще гірше, подовжила працювати під час повномасштабного вторгнення. Ну, це було б дуже жахливо. Ні, ну, тут було просто без рішення РНБО, насправді. А це призвело би просто до якихось некрасивих, ну, можливо, так, да, з людей. Дивіться, от ви запитали про фейлстейт. Україна на сьогоднішній день абсолютно розвіяла цей міф. Україна здобула суб'єктність. Угу. Суб'єктність. Україна на сьогоднішній день лідер, як мінімум, Східної Європи, поряд з Польщею. Так? Тому що, ну, знаєте, що можна навіть знайти думки про те, що Україна – лідер вільного світу? Ні, ну дивіться, ми до цього дійдемо. Обов'язково, да, треба покроковувати. На сьогоднішній день це вже факт. По-перше, це і Збройні Сили України. По-друге, Україна проявила себе. Наші хлопці, безумовно, це те, що перше, про що потрібно говорити, це і всі українські люди, насправді. Я пам'ятаю перші дні війни, всі були згуртовані, всі були єдині, намагалися не панікувати, були виключення, так, але так, тим не менше, всі допомагали один одному в магазинах, хліб, там, ховатися, там, в мене було лише 12 людей, там, і так далі. Ну, все це було зрозуміло. Якщо пересуватися, наприклад, всі один одного запитували, що тобі потрібно і так далі, там, в тероборону, як ми йшли, це зрозуміло. Але, окрім цього ще, Україна вистояла по багатьох інших фронтах, економічно, наприклад. Які були прогнози? Да ви загнетеся там за 2 тижні, у вас все там посипеться. Нічого не посипалося. На сьогоднішній день, да, нам складно, безумовно, але ми тримаємо і курс в нормальному вигляді, фінансову систему, там банківську систему вдалося втримати, розумієте? Виконуємо свої зобов'язання. Ми виконуємо свої зобов'язання по виплатам, навіть не просили реструктуризацію. Ви покажіть так, ще states, да, іншу країну за менші проблеми. Mm-hmm. Це Аргентина, да? Коли був ковід, вони списали кучу собі там коштів, але порівняти ковід і війну – це абсолютно різні речі. А найголовніше, да, це ця саме суб'єктність. Тому що сьогоднішній день, подивіться, як дослухається до президента, його виступів та всіх парламентів, які має вплив. Подивіться на визнання його як найвпливовішого політика. Ну, за версією там журналів і так далі. Подивіться на візити в Україні, які відбуваються. Навіть попри відповідну війну. Хто їздить? Про що говорять? Як говорять про Україну? Звичайно. А, до речі, так. До речі, так. Це стало таким, да, якби індикатором, да? Всім потрібно побувати в Україні. І так, про найбільший міф дезінформації, яка, напевно, полонила весь світ, це, мені здається, був міф про те, що Україна вистоїть тільки 3 дні. А, 3 дні, так. Ну, це, да. Я це навіть не пам'ятаю, хто це сказав. Це найбільший міф, який ми спростували, який Україна спростували просто так. Вже на четвертий своїми життями, своєю боротьбою, так, вистоявши. Так, так. Зараз... Дивіться, ви дуже добре про це згадали. Чому? Це показує, як може, наскільки катастрофічні наслідки може мати дезінформація. Так, чому Україні не допомагали ні перед, коли зверталися, да, що казав Зеленський, давайте нам превентивні заходи, давайте озброєння, а не просто інформацію. Не давали. Так. І потім ми лише, коли вже реально показали, що ми стійкі, що ми можемо знищувати навіть тими тільки засобами, які того, у нас так, є, вони тільки після того почали надавати озброєння. Тобто є різниця. Якби нам це озброєння постачали до, то ви розумієте, які були б наслідки і скільки життів можна було відповідно зберегти. Так. А це наслідки пропаганди. Тому що ті ж самі аналітики, про це ж вже відкрито казали, да? Не пам'ятаю, чи Берн сказав чи ні, але багато інших представників, ну, да, от ми, у нас був такий там лінійний підхід до оцінювання вашої спроможності відповідно захистити себе. І якось воно співпадало, да, з баченням Російської Федерації. Ну, вибачайте, але тут ваша непрофесійність однозначно вже і недопрацювання. Панове, як це все використати у майбутньому, тому що ми в цій програмі намагаємося, принаймні, говорити про майбутнє, бодай трохи, для формування іміджу України, для донесення наших меседжів до світу. Тобто безкінечно приємно дивитися на Тоні Снайдера, котрий читає лекції створення майбутньої України, так, у Єлі. Але він сам говорить, що він єдиний фахівець, котрий читає такі лекції. Ну і дуже дивно, що, як хтось написав влучно десь у Твіттері, здається, що класно, що іноземці з допомогою його лекцій дізнаються про Україну, але прикро, що багато українців дізнаються про Україну з лекцій професора Снайдера. Яким чином нам взяти всі ці набутки, котрі ми зараз маємо, і, ну, як би сказати, утилізувати їх в гарному сенсі, використати їх для того, щоб створити
імідж України, в тому числі і майбутнє України. Що нам треба взяти з того? Який цей імідж може бути? І які сенси ми маємо транслювати світу? Ну, напевно, як медіаекспертка скажу про два ключових напрямки. Перший – це потужна участь у всіх міжнародних майданчиках. Представництво у всіх горизонтальних спільнотах і активно про себе заявляти. Будь-то оборона, будь-то журналістика, будь-то якісь інші спектри. Ми маємо туди входити, ми, в принципі, маємо цей потенціал, і в нас є зараз вікно можливостей, щоб закріпити за собою вплив на цю історію. Друге, повністю не піддаватися оцій русофілії. На жаль, в західних медіа, в західному світі присутня русофілія. Вони віддають там шану російським якимось ідеологам, експертам і так далі. Нам потрібно не боятися виходити їх критикувати, вимагати від них відповідей. Зараз є той момент, коли ми можемо цю русофілію пошатнути і Нам треба піддати сумніву їхню експертизу перше, а по-друге казати, якщо ти такий класний, чому ти не каєшся? І третє, це практичний вимір. Я насправді вважаю, що нам потрібно виходити на міжнародні трибунали, на різні можливості використовувати, в залежності від того, про які злочини йдеться. Якщо це, наприклад, RT, то це універсальна юрисдикція, нехай буде ООН, попри те, що я теж маю сумніви великі. Це міжнародний трибунал в Гаазі, це новий міжнародний трибунал щодо агресивної війни, так, спеціалізований трибунал. Двосторонніми договорами, чи ми абсолютно, нам потрібно використовувати всі існуючі міжнародні механізми, говорити про себе, заявляти свою точку зору і просувати свою експертизу. Оце про меседжі. А що ми маємо говорити, панове? Ну, це в залежності від того, про який... про який напрямок. Але головне говорити правду, насправді. І доносити цю правду. Дивіться, нам важливо дуже це культурна певна експансія. Української, розуміння українськості, ну, реально, а не спотвореної, купують росіяни, її замало. Це потрібні культурні івенти, культурні обміни, це повинна комунікація, от ви казали, горизонтальна, а це навіть не настільки інституції, а на рівні певних, ну, навіть суспільств. Це обміни різні. Це і проведення якихось цікавих заходів. Да? Представлення, наприклад, вкраденої спадщини, да? Коли росіяни присвоюють собі там багатьох і митців, там, і письменників, різні ці от моменти. Це все треба показувати, доносити. Їхати в Нью-Йорк, їхати в Лондон, Берлін, менші якісь країни. Да? Їхати в Оттаву, наприклад, і показувати, що, ну, дивіться, от ви, да, ви отримуєте цю інформацію, вона не відповідає дійсності, да? Тому що дуже багато речей адаптовані просто українські і істинно українські, які вкрадалися і адаптувалися. Плюс ми повинні бути тими, хто задає тон у певних питаннях вирішення. От дуже хороша наша ініціатива – це питання United for Peace, яке озвучував президент Зеленський. Це клуб відповідальних країн як альтернатива тим інституціям, які зараз просідають. В тому числі ООН, частково і про НАТО ми можемо це сказати. Хай вони нас пробачать, да, але є деякі нюанси. Тому що давайте, треба швидка реакція. 24 години ми маємо вже дати комплекс санкцій, надати озброєння, надати фінансову допомогу, душити агресора для того, щоб все це відповідно зупиняти. Це до майбутньої архітектури питання. Взагалі безпеки. Ні, звичайно, да, це прецедент. Цей Київ Security Compact, це те, що може стати основою для розв'язання інших проблем, які відповідно, і в нас вже є пропозиції. І це ми пропонуємо. Ми маємо на це, ми не повинні боятися. Ми, от українці, звільнилися від комплексу меншовартості. Так само на рівні держави. Ми маємо звільнитися і не думати, я щось там скажу неправильно і так далі. Я студентами працюю, вже кажу, слухайте, ви маєте робити просто те, щоб ви це зробили. Навіть якщо ви помилитеся, краще, щоб у вас була практична ця навичка, навіть, ви потім дошліфуєте, доопрацюєте. Але якщо ви цього не зробите, ну, вас ніхто не буде знати. Трішечки сюди додам про практичні навички. Дуже погоджуюся з колегою, тому що ми насправді в своєму розвитку пройшли кілька етапів, коли нас просто виштовхувало з зони комфорту, і ми мусили здобувати нові практичні навички. Це і там розпад Союзу, і 90-ті роки, і дві революції, і війна, яка триває. Це все оті речі, які нас виштовхують, і ми шукаємо, і ми здобуваємо, і ми стаємо потужніші. Так. Зараз наша експертиза насправді набагато потужніша за європейську. А медіаграмотність людей? Абсолютно. Так. Наскільки зросла ми розуміння всяких оцих непотребів, що нам закидують. Ну, навіть телеграми, ну, серйозно, я навіть дивлюся по своїх знайомих, які, ну, не є політологами, не є експертами і так далі. Вони зразу все відстрілюють. Там, а, та
це там все, я не абсолютно не звертаю увагу. Це клас, це великий здобуток. Тобто, це, цю експертизу це теж можна звичайно експортувати навіть, так? Да, до речі, так. Так, абсолютно. І, до речі, у нас протидіє дезінформація. Я вам хочу сказати, ми виросли за час війни в рази просто. В рази. Ну, і це серйозний здобуток, так? І ми вже, ви розумієте, ми вже, дивіться, от коли наші хлопці, прошу, так. Коли наші хлопці їдуть за кордон, да, ну, навчають їх, ну, військові там справи освоєння, да, значний левова частка спілкування з нашими інструкторами цими, да, це їх запитання до нас. Ага, а як ви робите в цих випадках? Mm-hmm. А як ви воюєте? А ви туди? А ви абсолютно туди? Тобто ми для них джерело інформації, і ми їх надихаємо багато. Ви пам'ятаєте, хто це Остін казав, да, коли запитали, скільки ви поставили українцям за використання там озброєнь, вони, він каже, ну, блін, 12 з 10. А чому? Та тому що, каже, вони йдуть на такі речі, які б ми не здогадалися і не наважили. Mm-hmm. І це стосується не лише військової справи. Ну, так, а британські структури, котрі казали, що наші вояки, вони освоюють техніку швидше, ніж це абсолютно закладено в програмі. Так? Так. А, панове, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую. Вона дуже дякую така, бо вона надихає. Тут справді. Вона наповнює оптимізмом, а я думаю, що оптимізм – це важливо зараз мати. Але ми розуміємо, що рано чи пізно наш оптимізм стане реальністю, оптимізм. Да? Росія впаде, а ми з вами залишимося. Зрештою, скільки разів Росія намагалася знищити Україну за останні кілька століть, і що? Іде Росія, іде розвалювалася Росія. І всі розвалювалася Росія. Я думаю, що і російська пропаганда їм не допоможе. Я дякую за вашу розмову. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні була Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації, і Ігор Петренко, політичний експерт. Дякую. Я дякую вам за цю розмову. Дякую вам. Чекаю ще в нашій студії. І всім нагадую, що триває марафон «Єдині новини», до речі, теж засіб контрпропаганди. Багато в чому. Залишайтеся з нами. На все добре.